Житомиряни зійшлися до парку культури та відпочинку імені Гагаріна, аби відсвяткувати День міста разом з об'єднанням «Самопоміч». Традиційний віз щастя зібрав понад півсотні народних майстрів з різних куточків України. Це ручна робота, випалюється два рази, стійка до температури, в ній можна готувати як духовці, мікрохвильовці підігрівати і користуватися нею. Вона екологічно чиста, без домішків, без нічого. Для усіх охочих на святі діють патріотичні майстер-класи, діти бавляться на майданчиках, а також демонструють свої спортивні таланти. Лідер об'єднання «Самопоміч» у Житомирі Наталія Чиж певна, саме об'єднавши людей, можна відродити народні традиції. Ми всіх об'єднуємо, всю громаду закликаємо до єдності. А взагалі сьогодні славне свято нашого міста, 1131 рік. Ми пишаємося нашим містом, ми його любимо. У нас є гарні традиції, у нас є гарні міста, але ми маємо їх відродити. Тому ми, житомиряни, перш за все повинні вивчати нашу історію, любити наше місто і відроджувати наші традиції. На святі діє польова кухня. Своїх гостей волонтери від «Самопомочі» пригощають кашею. Люблю Житомир, люблю допомагати усім. І в мене є таке бажання допомагати. Я думаю, що як будемо друг другу допомагати, то будемо гарно жити. І я написала там навіть стиха. З Днем Житомира вітаю, кашу я вам накидаю, їжте кашу і пампушки. Те, що треба для душі. Покуштували кашею військовослужбовці, які повернулися додому із зони АТО. Ми хочемо подякувати організаторам таких от польових кухонь, організаторам таких свят для дітей. З цього починається українська перемога. І з'єднання, і з виховання, і з суспільної моралі, яка покликана на те, щоб усвідомити, що ми є сильна держава, у нас є місто Житомир. В місті Житомира є люди, які воювали, воюють і будуть воювати заради людей. Відвідати свято може кожен. Віз щастя працюватиме упродовж усього дня у парку культури та відпочинку.